як на нашу землю прийшла біда вовком в овечій шкурі, так браття наші під катом живуть, живуть в солодкі дурі. А за волю до кінця, за свободу разом переможем, ти і я справимось зі сказом. Поляжуть шалені пси, тут їхня могила, вирветься із братніх кайдан Україна мила. Ми віками здобували, та й не втратим нині нашу долю захистим. Слава Україні! Мій авторський вірш я присвячую своїй батьківщині Україні. І я вірю, що Україна переможе і справиться зі всім злом, яке її оточило з усіх сторін. Я молюсь за Україну. І я знаю, ми переможемо.